Сьогодні стартував новий етап розвитку вітчизняної вітрової енергетики. Краматорський завод важкого верстатобудування відвантажив останні секції вітроенергетичної установки. У виробництво інвестували більше 20 мільйонів євро. Перший 100-метровий вітряк під вітчизняною маркою КЗТС змонтують у Керчі під наглядом німецьких фахівців. А на заводі вже говорять про перспективи. Ми повинні наращувати виробництво, ми повинні отримувати рентабельную продукцию. Мы должны уменьшать себестоимость, мы должны рынки сбыта новые и заказчиков искать. Усі етапи виготовлення башти вітряка контролював Альфред Клінгнер. У Німеччині він є радником з виробництва башт вітроенергетичних установок. Пана Альфреда й досі дивують темпи, з якими українці опанували нюанси нового виробництва. То, що зроблено, то, що організували виробництво в такі краткі сроки, около 6 місяців пройшло, це практично, я вважав, що це невозможно. Здесь це зроблено. Поэтому я хотел бы высказать глубокое уважение тому объему работ, который выполнен на КЗТС. Вимоги до виробництва вітряків спрямовані на підтримку українського виробника. В цьому році вимагають не менше 15% начиння вітчизняного виробництва. А з 2013 року ця частка вже має становити не менше третини. За словами представника групи «Вітрові парки України» Андрія Сергієнка, в наступному році північний регіон Донеччини має значні перспективи видобутку вітрової енергії. В северному регіоні Донбасу ми на сьогоднішній день проєктуємо і на сьогодні є вже рішення горсовєтів у відводі землі по парку, по Краматорському вітропарку. В сьогоднішній день приймаються рішення относительно очередей ввода в експлуатацію і рішаються питання в частині сітєвого проєктування. Але в наших планах в 2013 році будівництво першої очереди – це 5 мегаватт, перша очередь Краматорської ВЕС і доведення її до мощності 50 мегаватт встановленої мощності на місці. Тобто це Краматорський регіон. Наразі потужності КЗТС дозволяють виробляти 5 десятків башт вітряків на рік. У перспективі в новому цеху створять додатково 100 робочих місць.